ситуація зараз, це, я думаю, вже всі розуміють, що це не просто так. Не просто такі, не просто нас старший брат рятує. Ну добре, давайте. Є ще одне запитання, так? От як ви думаєте, що може об'єднати Схід і Захід? Що, на вашу думку, може об'єднати цих людей і вплинути на теперішній вибір? Зараз, в даний момент. Ви знаєте, мені здається, щирість може об'єднати і відсутність всякої пози. Відсутність пози і відсутність дистанції. Тобто, ну треба йти, треба розуміти один одного. Без цього нічого не буде, нічого не буде. Не можна сказати, ми такі, а з того боку, ну ми такі лихі, да? Не може бути нічого. Франківчани та гості міста. Ви не праві. Нас можна об'єднати, значить. У зв'язку з екстремальним від'їздом. Слухайте, Візантію знищили попи. Вони розсварили там всі короли, що вони знищили були. Так само вони Рим спинтані знищили, бо там інакше. Я думаю, щирість і відвертість, і знаєте, от мені здається, що Господь нам дав ближнього як пробу для кожного. Тому що, скажімо, знаєте, все ж таки дитину, як би ви не намагалися, ви без Бога Господа не зробите. А вбити дитину ви можете самостійно. І отут є, скажімо, різниця, хто що вибирає. Народ дуже каже, на своє рідне розуміння. Ну, дайте, нехай хтось інший скаже, так. В Ютубі посмотрите, як називається. Фільм в Ютубі посмотрите. Ну, фільм називається «Не всеремось». От, я теж, мені дуже, і зараз хочеться, щоб ми не обісралися і так далі. Я не знаю, чи він є в Ютубі, може і є. Так, може він і є. Засранця вибирали, як? Тому досить добре я знаю і Горлико, і досить добре я знаю Донецьку область, і була в Західній Україні. Але мені здається, наш фільм натурні зйомки, це добре, натурні зйомки. Але вони не завжди дозволяють достатньо глибоко подивитися ці речі. Ну, наприклад, Горлика не була настільки навіть сильна, щоб і в Верховному суді, коли розбирали питання голосування в другому турі, прогреміли, були озвучені їхні результати в цих комісіях. Окружних комісіях, або як там вони тоді називалися по виборах. І так само, те ж саме місце Єнакія, яке от ви зараз висунули, від якого зараз і президент України і так далі, вони недостатньо просто висвітлюються. Я міг би назвати ще декілька таких глибинних місць, які варті були на увагу. Ну, і хоча ви, кажу, тільки натурними зйомками прив'язані до того першого сюжету, просто, мені здається, може вам недоцільно собі, що було би і розширитися, я ще буду не хочу. Ну, дякую. Справа в тому, що це такий формат фільму, який він досить стислий. Звичайно, що він не претендує бути всеохоплюючим, тому все, що змогли, бо головне було представити якусь картину України, і тому... Є ще одне запитання? Ви кажете, продовжуєте фільм знімати. Чи зміниться його сюжетна лінія, чи стане він глибше? От, наприклад, одна із ідей, тут паралельно проходили вибори, і люди покупались, наприклад, у Поплавського 250 гривень, а після його вибору ще поплатили 100 гривень. Чи буде просматриватися сюжетна лінія, як купляються голоси виборців і як стоять уже готові машини з готовими сфальсифікованими підписами. А потім кажуть, що це ж ви люди вибрали. Насправді стоїть все так. І воно зараз проходило паралельно з Майданом. То я хотів би знати, чи ви будете глибше розкривати цю тему далі, щоб показати дійсно, що це не народ вибирав, а що народ дурить просто. Ну, звичайно, все це історію пише Майдан, пише народ, навіть пишуть оті всі погані вибори.
Але все ж таки, знаєте, ми намагалися більше наблизитись до внутрішнього світу людини, тобто зазирнути, що саме в душі людини, тобто ну, трошки відійти від соціології, хоча, звичайно, вся ця соціологія, вона формується, ну, без неї не можна, але все ж таки вона певним чином формується із середини цих людей. Обов'язково це, ми знаємо, ну, скажімо, ви знаєте про ці технології, які вже зараз можна наймати агітатором, скажімо, мені заплатили, щоб я загітував вас, а вам заплатили, щоб ви загітували мене. І виходить так, що всі ми йдемо голосувати за когось. Але все ж таки, навіть не такі мотиви нас цікавили, а нас цікавила, скажімо, оця прірва, яка справді, як би ми не закривали очі, а все ж таки вона існує між свідомістю Заходу і Сходу, вона є. А може вона це не може це і не прірва, може це і не прірва, може це просто якийсь, знаєте, як в комп'ютері кажуть, глюк, який треба перезавантажити, перезагрузити і так далі. Так що цікаво, що відбувається всередині людини. Здравствуйте. Я ще хотів, як про ваші слова, на мою думку, я погоджуюсь з ними і дуже доречними, що людей врятує щирість і відсутність от пози. Але я от подумав, чи не здається вам, що ну, відсутність пози і щирість, вона виникає тоді, коли люди усвідомлюють відповідальність, спільну нашу відповідальність за нашу справу, за один одного. І ця відповідальність може, от ви про Бога говорили, може народитись лише тоді, коли є віра в людей. Віра в себе, віра в ближніх і віра в Бога. Безумовно, ви знаєте, ну можна, може і по-різному назвати, ну Бог, він навіть, якщо людина знаходиться в церкві, то мені здається, що в кожній людині є те, що він називає Бог. Все одно, це якийсь стержень, за який треба триматись, звичайно. Віра, звичайно, віра на всіх нас тримає, бо інакше, що, знаєте, був колись такий страшнуватий фільм про Заріні, і Содома, і там піаністка грає на фортепіано, потім кидається з балкону. Там вже ясно, що там ніякої нема. Прошу? На самом деле, вера в Библии написана, без дел мертва. Человек мертв без веры, можно и так сказать. Да. Написано, черти веруют, да трепещут. Ну добре. Шановні громадяни, якщо немає запитань, тоді дуже дякую. Чи є ще запитання? Якщо немає запитань, тоді я дякую. Дуже дякую. Так. Бо останнє запитання ще є і власне, на цьому там завершу. То може, підсумовуючи ортодоксу Попову, варто все-таки повернутися до віри? Тобто до перших джерел? Звичайно. Давайте хороше. До віри, до щирості, звичайно, до віри, до щирості і до розуміння один одного. Треба розуміння і до відповідальності. Дай Боже, я всіх ще раз вітаю з Новим роком, з наступаючим Різдвом і не соремось. Від імені відкритого університету Майдану дякую пану Сергію за хороший фільм і за цікаві змістовні відповіді на ваші запитання. Вам всім дякую за вашу участь, то, що ви переглядали фільм і зацікавились ним і задавали хороші запитання. А зараз я запрошую для презентації наступного фільму пані Тетяну. Тетяна зараз розповість з мистецької агенції «Артполета». Дякую за представлення. Доброго вечора, друзі. Вас вітає мистецька агенція «Артполе». І ми дуже раді, що на сцені відкритого університету вже вдруге ми можемо показати свій проект. Сьогодні це буде проект «Абсент». Хочу наголосити, що це мистецький проект. І
це проект, в якому синтезовані література, музика та відеоарт. Тобто теж ви побачите, може на якісь відповіді до себе ви, на якісь запитання до себе ви знайдете відповіді, але зверніть увагу, що це проект мистецький, тобто те, як все сприймають наші письменники, музиканти, художники. Тож це буде проект «Абсент», проект, спільний проект Юрія Андруховича та гурту «Торпідо». А якщо хтось з вас каже за цією співпрацею, то ви маєте знати, що вже є ціла трилогія, це самогон, це самогон «Абсент», і ось «Абсент» є якраз останньою частиною наразі цієї трилогії. Це відеоверсія, тобто вона зроблена на основі кількох живих концертів. Прем'єра була фактично 2 роки тому у консерваторії, тобто зовсім неподалік звідси. Були також концерти в кількох містах України. А зараз такий формат відеоверсії, ми побачимо її на екрані в таких майданних умовах Рівного університету. Триватиме це десь годину, і якщо у вас виникне запитання, то Юрій Андрухович, він обіцяв підійти. Наприкінці, я думаю, він теж зможе додати кілька слів і відповісти на ваші запитання. А поки що бажаю гарного, приємного перегляду. Сон Рахманський, П'єр Долинський, Птах Кайфецький. Але його також звали Глюк, Блюм, Врубль, Шрубль, Кішнобль. До того ж він був Йона риб, Жора кур, Шура птиць, Сюра яйць. Слава днів! Проте він був також сильний перець, Хуан Перес, друже Переча, Перечило, Ерц-Ерц-Перц. Знав його як Пересицького, Парфянського, Парсунського, Профанського і Перфаворського. Найближчі друзі любили його за те, що він був Камаль, Маншпаль, Йоган, Боган, Будда, Юда, Юхан, Пухан і Пуфу. Однак усі без винятку питали його Кімбербібамус, Агнус, Магнус, Авіс, Пеніс, Штахус, Бахус і Кактус, Еректус.
ж ніхто навіть не здогадувався, що насправді він Антиной і Зоровавель і Гамсбургер і Спас Орфейський і ПС. А всього імен його було 40, але справжнього не знав ніхто. Навіть він сам. Зима в Баварії подібна на будь-яку інакшу зиму, коли, блукаючи зосібно, шукаєш панну, ніби Риму, чи навпаки, шукаєш Риму, як відгомін якоїсь вістки, бо панни тут не знають стриму. І всі пішли в антифашистки. Зима в Баварії повільна і затяжна, минають роки. Якась мелодія дебільна мені шматує душу поки. Я ходжу парком, тьмяні соки дерев без руху і без пруду. В цій тиші, мов на дні затоки, я мрію про руду Гертруду. Thank you.
секунд мені ще трохи. Я здобуду невагому присутність у дюрі епохи. Зима у Баварії. Канова, Казанова і Сан-Хосе, Сан-Феліче, Ла-Феніче. О, Карпаччо, Катеначчо, Негропонте. О, Посетто, Постолонго, Фалієр і Венієр, Кастельфранко, Бергамаско, Скарпаніно, Гірландайо, Маламокко і Мантекато, і Стаккато, і Барокко. Перголетто. Пеллегрини, Порденоне и Понтормо, Виварини и Вивальди, Барбариго, Брандолин, Мандолина, Мандарин, и Манолессо, и Манин, и Марангона, о, Ризотто де Пелочи, Сернаджотто и Пердуччи, Санта Мария dei Miracoli, Santa Maria della Pietà, Santa Maria della Salute, e Santa Maria dei Carmini, Santa Maria del Giglio, e Santa Maria Gloriosa dei Frari, Santa Maria Zobenigo, e Santa Maria Formosa, Santa Maria Assunta, e Santa Maria Edonato, e Santa Maria Mater Domini, Maddalena, e Madonetta, e Malapaga, e Malipiero, e Calle, Acqua Minerale, e San Sovino, i Santo Vino, i Santa Grappa, i Santi Tortellini, i Santa Pasta, i Piazza di Santa Pizza, i Basta. Що Італія, я так тебе люблю. І шестистоповий я. Круто. За що Італія, я так тебе люблю. За те, що дмеш у духу кораблю. О, в мені синітниця, до того ж ти шестистоповий. За те, що ти мов гавань кораблю, я тебе завжди, повір, люблю. Коли люблю, коли люблю.
пісню цю свою. Мов соловей, що тішиться в гаю, то почуваюсь ніби у раю, де гарні шльотри шепчуть «Ай, маю!» Навколо мене гори і троль. У них тут чоловік слово то пароль. Я так тебе красавица пароль. А твій король надувся ніби троль. Thank you.
Thank you.
як за тобою йшов. За тобою чистою, за тобою білою, ангеле мій привиде твоя любов. За тобою чистою, за тобою білою, ангеле мій привиде твоя любов. Наш дім, ангеле, там, де кохалися, зеленая ліщина, річка, береги. Ти пішла чистою, ти пішла білою, а без тебе пусто і всюди ворови. Ти пішла чистою, ти пішла білою, а без тебе пусто і всюди вороги. Вороги мостяться, вороги мастяться, полама. Ліщину клали береги, по містах повно їх, по лісах повно їх, на шляхах ловлять нас ті вороги, по містах повно їх, по лісах повно їх, на шляхах ловлять нас ті вороги. Я візьму брошену душу спустошену, ворога найгрубшого в череп поцілю. Я найму снайпера, стану сам снайпером, бо я тебе вкрадену навіки люблю. Я найму снайпера, стану сам. Згадати дещо з молодих часів, коли сам був не старшим за мого чужинського приятеля. І виконав одну за одною Чепена і Кристалькор, Адію, Адію та Іво Бене. У відповідь на це Станіслав, вихопивши звідки лас із кущів лютню, речудово відтворив чотири річаркари, одну віланеллу і одну сальтанеллу. Мерзотнику, прощувально сказав я,
очі, таке серце до музики. Ти ще смієш говорити, та ні думати про якесь там убивство. Та хай би всохла тобі твоя геніальна рука. Відбувайте її. Він просто мені свою привичку. Анджеліко!